Шановні друзі, всім доброго дня. Це карантинний Київ, Бесарабка, біля вулиці Кругу Університетської. Відбулося зіткнення трьох автівок. На жаль, є потерпілий. Його госпіталізували в лікарню без коронавірусу. Дуже велике прохання, друзі, намагайтеся не перебувати в місцях скупчення людей, хоча цих скупчень дуже багато зараз. Намагайтеся не виходити без негайної потреби з квартири і присилайте, будь ласка, якщо вже вийшли, поїхали, фото і відео з доріг Києва. Ми працюємо, продовжуємо працювати і звертаю вашу увагу. По-перше, продовжуємо рятувати тварин. По-друге, ми будемо допомагати підвозити медиків і власноруч за допомогою наших читачів. Завтра я везу співробітницю реанімаційного відділення «Охмадіт» з Оболоні до «Охмадіту». Можливо, сьогодні, якщо буде можливість. Запишіть, будь ласка, наш номер на списку Viber Telegram 093-771-3333. 093-771-3333. Дуже дякую всім за увагу. Команда ДТП Київ, Ватан Донов.